У Раді готують законопроєкт про реєстру ухилянтів. У Верховній Раді готують законопроєкт щодо створення так званого реєстру ухилянтів. Про це автор ініціативи член парламентського комітету з питань нацоборони, безпеки та розвідки Федір Веніславський розповів у коментарі фокусу. Нардеп повідомив, що законопроєкт ще не зареєстрований, він доопрацьовує його деталі. Ідея Веніславського полягає в тому, що якщо військовозобов'язаний був належним чином поінформований про необхідність з'явитися до територіального центру комплектування, але не прийшов туди кілька разів поспіль, то ТЦК матиме право оприлюднити його особисті дані. Під особистими даними маються на увазі ім'я, прізвище, якісь ідентифікаційні ознаки у окремому переліку. У разі виконання зобов'язання інформацію з реєстру буде видалено, уточнив депутат. Він вважає, що оприлюднення особистих даних може, зокрема, виконати функцію громадського тиску на чоловіка, який ухиляється від прибуття в ТЦК. Якщо людина була належним чином, можливо, через той же месенджер, поінформована і підтвердила, що отримала виклик до територіального центру, але не з'явилась, то це означає, що вона свідомо не виконує свій конституційний обов'язок захищати батьківщину, сказав Веніславський.